Чехія, у межах ініціативи щодо закупівлі артилерійських снарядів для України, віднайшла можливість придбання додаткової кількості боєприпасів, про це повідомило видання The Wall Street Journal. Мова йде про 700 тисяч великокаліберних снарядів, які можуть бути придбані за наявності необхідних фінансових ресурсів. Різних постачальників знайшли в країнах, які не є членами Європейського Союзу чи НАТО. Спочатку Чехія, у межах власної ініціативи, знайшла 800 тисяч артилерійських снарядів від різних постачальників з усього світу для потреб Збройних сил України. Президент Чехії Петр Павел повідомив, що йдеться про 500 тисяч одиниць боєприпасів калібру НАТО та ще 300 тисяч одиниць радянського калібру. Пізніше у Чехії заявили, що планують розширити ініціативу після фінансування перших 800 тисяч снарядів. Зараз понад 15 країн обіцяли фінансувати закупівлю артилерійських снарядів. Серед них Бельгія, Нідерланди, Німеччина, Литва, Франція, Норвегія, Канада, Швеція та Португалія. Чеські офіційні особи не розголошують вартість угод щодо купівлі артилерійських снарядів для Збройних сил України та джерело їхнього походження. Однак вони зазначають, що серед постачальників є деякі союзники так званої Російської Федерації. З інформацією за Wall Street Journal, Чехія знайшла постачальників, які можуть постачити додатково ще 700 тисяч снарядів для України, але все залежить від наявності фінансування. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.